Це дуже цінні прапори. Це з 14-го року наша 74-ка розвідбац, яким ми з 14-го року і по сьогоднішній день спілкуємось, допомагаємо. Бойові хлопці, дівчата. Є 93-я, це теж ще 15-й рік, коли вони виходили на бойове злагодження з зони бойових дій. Це була зона АТО, вони нам подарували такий прапор. Керівниця штабу волонтерів Дніпра Юлія показує невелику частину колекції прапорів. Її збирає з перших днів війни. Майже усі розписані українськими захисниками. Хтось залишив просто автограф, а хтось і слова вдячності волонтерам від бійців. От, наприклад, да, там висловлюємо слова подяки від імені кожного солдата, такого-то батальйону, за вашу безкорисливу допомогу та людяність. І такі слова, зізнається Юлія, найцінніші. Щоразу, коли їх читає, перехоплює дух. Волонтерка продовжує перебирати прапори і серед синьо-жовтих показує нам білий. Це не зовсім стяг. Насправді це звичайна чоловіча футболка. Це наша 43-я ОМПБ, яка спочатку формувалася як ТРО в 14-му, але їх потім кинули на передову, і вони боронили 13 місяців без ротації нашу країну. І, на жаль, не було тоді змоги, не було прапорів, не було нічого, ми не встигали. Їх відправили дуже швидко, і вони знайшли такий спосіб, щоб, в принципі, щось, знаєте, в історію увійшло цього батальйону, вони просто розписувалися нам на футболках. За 8 років війни українські захисники подарували волонтерам близько сотні прапорів. І кожен – це окрема історія. Це вже така річ, яка з тобою буде до кінця, тому що ти знав цих хлопців, знав цих дівчат, яких вже немає. І це історія, яку ми маємо розповідати нашим дітям. Чому це для нас дуже важливо – зберігати саме ці прапори, саме з цими надписами. Нині волонтери назбирали вже велику колекцію бойових прапорів. Та війна триває. І тут, у тилу, продовжують щодня допомагати українським військовим. А відтак колекція стягів поповнюється. У нас є прапор, наприклад, ось такий. До нас ці хлопці заїжджають дуже-дуже швидко. Ми їх вдягаємо і в форму, і допомагаємо. Це дуже бойова бригада. Я не знаю, можна таке казати або ні. Це та арта, яка працює по всій Україні. А це вже побажання для бійців від жителів міста. Збирають дівчата у центрі Дніпра. Стяг передадуть військовим 17-ї танкової бригади разом із замовленням. Ми збираємо кошти для 17-ї окремої танкової бригади імені Костянтина Пастушка для медплеміза. Сьогодні синьо-жовтий прапор – це не тільки державний символ, який піднімають на свята, кажуть дніпряни. Це надія, віра і, в першу чергу, символ боротьби. Це тепер реліквія наша, яку беруть з собою напередок і яку тримають не тому, що хустку та символічно, а тому, що вірять в нашу перемогу і вкладають в це якийсь сакральний сенс. Наш прапор – це все. І дякуємо за те, що він майорить у нас над нами. Символ перемоги, щоб ми перемогли, щоб, ой, господи, діждатися перемоги. З Дніпра Олена Медалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.